ми маємо накладання ще одного мутованого стану, який є сьогодні і розвивається. Ви бачите, як європейські країни, які приймають сьогодні жорсткі карантинні обмеження, тому нам, шановні колеги, треба всім дуже уважно задуматись, коли ми проводимо всі організаційні заходи, незважаючи на те, що ми знаходимося в жовтій зоні. Хотів би ще раз наголосити, через вакцинацію. Ми так розуміємо, що не всі сьогодні цього дотримуються, не всі сьогодні розуміють. Ну, я хотів би наголосити, що є власники відповідних закладів, є ті, хто видають там відповідні документи, ліцензії. Якщо ми хочемо сьогодні мати стабільну ситуацію і рухатися далі в цьому плані, не входити ніякі локдауни, інші, будемо говорити, жовтої зони помаранчу, нам треба дотримуватися карантинних заходів. Перше, це всі, те, що вже говорив Олег Васильович, це всі повинні бути щеплені, якщо не щеплені, то мати відповідні сертифікати до цього. І саме головне, це дотримуватися всіх карантинних заходів. І це є надзвичайно важливо. Це, ще раз нагадаю, носіння маски, соціальна дистанція, дотримання всіх, все, що стосується обробки рук і таке інше. А тобі, яка ситуація в нас, ви бачите, що всі наші чотири кривих, вони сходяться, тобто ми йдемо на спад, але, на мій погляд, не так би, як хотілося, тому що ці дані наступні, вони говорять про те, що все-таки в нас реєструється ще достатньо кількість випадків коронавірусу, і, як ви бачите, в принципі, два тижні вони нічим не відрізняються один від одного. Тобто ми маємо стабільно 700-600, якщо ми мали попередніх тих три тижні, там 1900, потім 700, то ми зараз залишаємося на, все-таки на такому рівні, який, на мій погляд, є надзвичайно серйозним. Якщо ми подивимося на цю табличку, да, то ви бачите, що да, різко падає кількість, які хворіють, але якщо подивитися на інші цифри і проаналізувати, то активних хворих сьогодні в нас в Полтавській області 705 на 100 тисяч чоловік. Якщо брати Україну, 481. І рівень захворюваності, він у нас трошки вищий, порівняно з тим, як Україна. 9875 на 100 тисяч чоловік. В Україні 9473. Для чого я це кажу? Бо тому що ми бачимо, падають цифри, ми починаємо заспокоюватися, але, на жаль, ще сьогодні кількість активних хворих залишається висока по тому на кількість населення в цілому. Щодо дітей, то сьогодні ми маємо активних дітей, які хворіють, це 793. 614 дітей нового віку. Але якщо дивитися по тому, що відбувається, то все-таки кількість дітей сьогодні збільшується, які хворіють не лише даним вірусом, але хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції. Тому тут теж нам треба бути обов'язково дотримання всіх тих карантинних заходів при проведенні всіх святкових подій, які святкових днів, які будуть відбуватися.